будет принято на 4 года. Вместе с поездами на черную пассажирскую сумму будет принято на 2 года. Вместе с поездами на черную пассажирскую сумму будет принято на 4 года. О, Hyundai їде. Добрий ранок, шановні друзі, з вами канал Простори залізничних та автомобільних доріг. Сьогодні ми познімаємо три файних фірмових поїзди Чорноморець, Десна та Кобзар. А наразі ми зустрічаємо на караваєвих дачах Hyundai та дуже багато файних, гарних і не дуже файних електричок, приписаних до RPC8 Fastів. Я бажаю вам приємного перегляду і сподіваюся на ваші відгуки та підписи на мій канал. Залізничні подорожі будуть їхати завтра мармаросами з Рахова до Києва. Але, на жаль, не буду на роботі, і я не можу з них зустріти. А тим часом їде Hyundai. Це поїхав поїзд Інтерсіті плюс Київ-Перемишль. А скоро вже й до Варшави ходитиме, оскільки Укрзалізниця погодила з польською компанією залізничних шляхів ПКП проект щодо прискорення руху та відкриття цього руху в найближчому році або наступному році Київ-Варшава. Через 4 хвилини буде прийнято на перше поле.